Життя не питає, чи ти готовий. Воно ставить перед фактом тиск, виклики, непередбачувані повороти. І саме тут стає видно, хто керує собою, а хто лише реагує. Стоїцизм – це не філософія для книжок. Це набір принципів, які допомагають тримати рівновагу, коли обставини змінюються, люди провокують, а всередині з'являється напруга, яку важко стримати. Сьогодні ти отримаєш уроки, які працюють завжди, коли тобі важко, коли ти втомлений, коли здається, що все йде не за планом. Це не теорія, це інструменти, які формують твердий характер. Не перемикайся. Те, що ти почуєш далі, може стати твоєю опорою у будь-який момент життя. Перед тим, як почнемо, підтримай відео вподобайкою і підпискою і напиши в коментарях фразу «Я готовий діяти». Це покаже, що ти з тих, хто не просто слухає, а застосовує. Поїхали. Урок 1. Переключай увагу. Є одна звичка, яка розділяє людей на дві категорії. Тих, хто живе на автопілоті, і тих, хто тримає себе під контролем навіть у хаосі. Це не стриманість, не терпіння і не спокій. Це вміння переключити увагу в першу секунду, коли щось вибиває тебе з рівноваги. Більшість реагує інстинктивно. Спочатку спалахує емоція – гнів, страх, образа, роздратування. Потім тіло підхоплює імпульс. А далі летить словесний або поведінковий постріл, про який шкодують вже через хвилину. Це автоматизм, який керує життям 90% людей. Стоїк діє інакше. Спочатку коротка пауза, потім оцінка, і тільки після цього – дія. Ця пауза не про слабкість і не про правильність. Це момент, у який ти повертаєш собі владу над собою. Щоб навчитися цього, потрібен не рік і не складна філософія. Потрібна одна проста техніка – зміна точки уваги. Коли щось тригерить, не пірнай емоційно. Скажи собі, це вимагає моєї уваги чи ні? Без аналізу, без моральних оцінок, без пошуку винних. Тільки так або ні. У більшості ситуацій відповідь – ні. І коли ти це визнаєш, емоція починає розпадатися, бо вона більше не отримує живлення. Стоїк не бореться зі своїми почуттями. Він не давить гнів, не приховує роздратування і точно не грає роль людини, яка все витримує. Він робить інше – перенаправляє енергію, не дозволяє емоції диктувати напрям думок і дій. Як тільки увага виходить з емоції, вона втрачає владу. Щоб це закріпити, використовуй техніку «точка впливу». Коли щось вибиває тебе з балансу, знайди одну дію, яка залежить від тебе прямо зараз. Змінити темп дихання, повільніше заговорити, випрямити спину, поставити уточнювальне запитання замість реакції, або сказати «я подумаю» і відповім пізніше. Цей мікрорух перемикає твій мозок з реактивного режиму в активний. Ти перестаєш бути заручником імпульсу. У цьому і є суть стоїцизму в дії – не змінювати світ, змінювати напрям власної реакції. Ти не можеш змусити людину поводитися інакше. Не можеш стерти чужу хамовитість. Не можеш прибрати затори, затримки, критиків чи непередбачувані обставини. Але ти завжди можеш змінити фокус уваги. Саме він визначає твою реальність. І саме він вирішує, що отримає від тебе більше енергії. Проблема чи твоя дія. Це не психологічний трюк. Це нейрофізіологія. Мозок не здатен одночасно тримати активну емоцію і активну дію. Коли ти зміщуєш увагу, емоція лишається без пального. І з цього моменту ситуація більше не керує тобою. Більшість хоче контролювати події. Стоїк контролює напрямок власної уваги і отримує все інше бонусом – спокій, ясність, швидкі рішення, стабільність. Пам'ятай, ти завжди сильніший за перший імпульс. Справжня сила в керуванні цими першими 2-3 секундами, коли твоя реакція ще не стала дією. Це і є стоїцизм у дії. Не в книгах, не в цитатах, а в моменті, де ти або програєш,
або береш себе в руки і стаєш господарем ситуації. Урок 2. Перепрограмуй перешкоди на рух вперед. Перешкоди. Саме це слово викликає напругу у більшості людей. Проблема – значить гальмо. Невдача – значить поразка. Але стоїцизм працює не так. Стоїк бачить у перешкоді не стіну, а точку розвороту, з якої можна піти вгору. І це не надихаюча фраза. Це стратегія поведінки, яку можна тренувати до автоматизму. Ключ у тому, щоб змінити питання. Замість «чому це сталося зі мною?» ти запитуєш «що я можу з цього витягнути?». Цей СУВ звучить просто, але він перевертає внутрішню систему керування. Коли ми боремося з перешкодою, ми витрачаємо енергію на опір. Коли ми шукаємо користь, ми починаємо рухатися вперед, і енергія повертається. Стоїки вміли робити це інстинктивно. Для них будь-яка складність – це тренажер. Кожна неприємність – це новий інструмент, що загартовує характер. Кожне розчарування – це ресурс. Не романтика, не духовність, а холодна практичність. Якщо вже сталося, забери максимум користі. Щоб це працювало в реальному житті, використовуй метод, який я називаю «злам на користь». Крок перший – факти, а не емоції. Коли щось пішло не так, ти маєш 2-3 секунди, щоб вирішити, ти летиш в емоцію чи в аналіз. Запитай себе, яка тут реальна шкода, а що просто виглядає страшно. Емоція перебільшує загрозу мінімум утричі. Факт зменшує її до реального масштабу. І тоді перешкода вже не лякає. З нею можна працювати. Крок другий – знайди вигоду, навіть якщо вона маленька. Будь-яка ситуація дає хоча б одну точку зростання. Новий навик, нове розуміння, нова межа терпіння, нове бачення. Перешкода – це не обвал. Це перехрестя, де ти можеш піти в більш сильну версію себе. Приклад. Тобі відмовили в можливості. Емоційна реакція – мене недооцінили. Стоїчна реакція – тут дірка в моїх навичках. Закрию, стану небезпечнішим. Звільнили з роботи? Емоція. Страх. Стоїк. Тепер у мене є ресурс часу, щоб переорієнтуватися і вийти на новий рівень. Це не пауза, це стартова лінія. Будь-яка перешкода може стати важелем. Питання тільки в тому, чи готовий ти його використати. Крок третій – дія замість прогнозів. Перешкода починає руйнувати людину тільки тоді, коли вона зупиняється і починає прогнозувати найгірші сценарії. Уява запускає катастрофізацію, а мозок реагує, ніби це реальність. Стоїк робить інше – не думає про наслідки, доки не зробить перший крок. Один крок – і тривога падає. Один крок – і ситуація дає зворотний зв'язок. Один крок – і вже зрозуміло, що робити далі. У руху завжди більше сили, ніж у роздумах. Крок четвертий – перетвори удар у інструкцію. Замість того, щоб прокручувати у голові, як усе мало бути, задай жорстке, пряме запитання. Що ця ситуація вимагає від мене, щоб я став сильнішим? Не чому так сталося, не за що мені це, а що я повинен розвинути, щоб це більше не було проблемою. Це перетворює будь-який удар у покрокову інструкцію для зростання. І тоді перешкоди перестають бути ворогами, вони стають тренерами. Крок п'ятий – сформуй звичку проростати в мінусах. Коли ти кілька разів переживеш трансформацію мінус-плюс, мозок почне це робити автоматично. Це стане новою внутрішньою програмою. Перешкоди перестануть викликати страх. Вони почнуть включати холодну цікавість. Що корисного я з цього зроблю? І з цього моменту ти стаєш майже некерованим для зовнішніх обставин. Тебе важко зламати, бо ти постійно перерахуєш удари в актив. Ти перетворюєш життя на тренажерний зал, де будь-яка вага робить тебе сильнішим. Це і є стоїцизм у дії, не у цитатах, а у конкретних реакціях, які не ламають тебе, а будують. Коли інші бачать стіну, ти бачиш двері. Коли інші падають, ти виростаєш. Коли інші здаються, ти робиш оновлення характеру.
Запам'ятай, перешкода – це не кінець шляху, а початок правильного напрямку. Урок 3. Живи зараз, а не в ілюзіях минулого чи майбутнього. Уміння жити в теперішньому – це не про романтику, не про «дивись на небо» і не про медитації на пляжі. Це про концентрацію сил у точці, де ти здатен діяти прямо зараз. Все інше – минуле й майбутнє – існує лише у вигляді образів у твоїй голові. Люди, які застрягли в цих образах, живуть не життям, а галюцинаціями пам'яті й фантазії. Стоїцизм пропонує простий принцип – дій у межах того, що реально існує. А це тільки поточний момент. Минуле не можна змінити. Майбутнє не можна передбачити. Але зараз – це територія твоєї абсолютної сили. Минуле – це архів. Більшість людей проживає життя, сидячи у вчорашньому дні. Вони постійно повертаються до помилок, сварок, пропущених шансів, несправедливих ситуацій. І кожного разу, коли вони думками хапаються за минуле, їхня енергія спливає, як вода крізь пальці. Стоїк не веде внутрішніх діалогів з тим, що вже сталося. Для нього минуле – це файл з досвідом, а не кімната, де живуть емоції. Ти можеш узяти з минулого урок, але не маєш дозволяти йому визначати твої рішення сьогодні. Майбутнє – лише припущення. Майбутнє – це не факт, а прогноз. І найчастіше цей прогноз створений страхом, а не логікою. Людина страждає не від того, що відбувається, а від того, що вона уявляє, що може відбутися. Страх майбутнього паралізує. Очікування дива робить пасивним, але життя відбувається між цими крайностями, в моменті дії. Стоїк планує, але не живе планами. Він готується, але не мучить себе прогнозами. Він діє, бо розуміє, усе, що реально існує, це крок, який він може зробити прямо зараз. Точка фокусу – інструмент, який повертає тебе в реальність. Коли ти ловиш себе на тому, що потонув у думках про майбутнє чи минуле, застосуй техніку. Що з того, про що я думаю, реально відбувається в цю секунду? У 90% випадків – нічого. Ти думаєш про людей, яких тут немає, про ситуації, які не відбуваються, про проблеми, яких поки що не існує, про слова, які ніхто не сказав. Ти страждаєш від фантомів. Якщо фантоми забрати, залишається зараз, а разом із ним можливість діяти ясно. Практика укорінення. Щоби повернути увагу до реальності, використай просту вправу. Відчуй землю під ногами, відчуй тіло, вдихни повільно, зосередься на одному предметі перед собою. Скажи собі «Я тут, все інше у моїй уяві». Це коротка перезагрузка свідомості. Через кілька секунд розум заспокоюється, і ти повертаєш контроль над діями. Чому присутність – це сила? Коли ти живеш у точці зараз, вся твоя воля, вся енергія, вся увага спрямовані в один промінь. Це стан максимальної ефективності. У моменті ти швидше думаєш, краще оцінюєш ситуацію. Не накручуєш себе, не множиш страхи, не перебільшуєш проблеми. Присутність – це режим бойової ясності, де ти реагуєш не емоцією, а розумом. Практика «Повернись сюди» для щоденного життя. Коли ловиш себе на зайвих думках, скажи в голові не мотиваційні фрази, а дуже просте «Повернись сюди». Тут твоє тіло, твій розум, твій вплив. Тут рішення, тут дія, тут життя. Все інше – шум. Як тільки ти повертаєшся в момент, з'являється сила, з'являється ясність, з'являється внутрішній спокій, який неможливо похитнути словами інших або обставинами. Найголовніше – життя завжди відбувається тут і зараз. Ти не можеш пережити вчора заново. Ти не можеш прожити завтра наперед. Але ти можеш прожити цей момент так, що він змінить твоє майбутнє. Теперішнє – це точка, де твориться характер. Зараз – це територія сили. І якщо ти навчишся повертатись у неї знову і знову, ніякий хаос, ніякий тиск, ніяка тривога не зламають тебе.
Бо ти вже не в минулому і не в майбутньому. Ти там, де формується твоя доля. Урок 4. Самодисципліна. Коли ти робиш те, що потрібно, навіть коли не хочеш. Самодисципліна – це не суворість, не фанатизм і не жорстке життя без радості. Це здатність сказати собі «я роблю те, що веде мене вперед, незалежно від настрою». Саме ця навичка відрізняє сильних людей від тих, хто постійно починає, зупиняється, кидає, розчаровується і повертається на той самий рівень. Люди помиляються, коли думають, що дисципліна – це боротьба із собою. Насправді дисципліна – це команда, яку ти даєш своєму мозку. Команда, яка показує, керуєш не емоціями, не бажаннями, не лінню, а волею. Щоб зробити дисципліну частиною себе, потрібно освоїти 3 ключові принципи. Без води, без філософських пауз. Тільки те, що працює на практиці. Перший принцип – дія важливіша за настрій. Більшість людей живе від настрою. Якщо хочеться – діють. Якщо ні – шукають причини. Стоїк ставить дію вище відчуття. Бо знає – настрій ненадійний. Він змінюється від сну, погоди, коментаря чи випадкової думки. Справжня свобода з'являється тоді, коли ти можеш діяти попри настрій. Настрій не визначає твоєї дисципліни. Дія визначає твій характер. Другий принцип – мінімальний рух, який неможливо не зробити. Людина провалює план не тому, що він складний, а тому, що вона намагається одразу видати максимум. Стоїк працює інакше. Він робить мінімальний обсяг, який знищує опір. Не годину тренування, а 10 хвилин. Не весь проект, а 1 абзац. Не глобальну зміну, а 1 маленький крок, від якого немає куди ухилятися. Коли ти знімаєш з дії вагу й масштаб, мозок перестає чинити спротив. І саме тоді включається те, що потрібно – стабільність. Малий крок – це місток до великої дії, а регулярність – це те, що створює результат. Третій принцип – дисципліна працює тільки тоді, коли є ясність. Людина не може бути дисциплінованою в хаосі. Якщо завдань багато, а пріоритетів немає, мозок завжди обере найприємніше або найпростіше. Стоїк не воює з собою. Він прибирає шум. Склади найкоротший список того, що справді змінює твоє життя. Справа, яка рухає тебе вперед, звичка, яка робить тебе сильнішим, крок, який формує твою майбутню версію. Усе інше – фоновий шум. Самодисципліна народжується не з сили волі, а з чіткої структури, де немає розсіювання. Чому дисципліна дає свободу? Людині здається, що дисципліна обмежує, та насправді вона звільняє. Коли ти дієш за своїми принципами, а не за настроєм, життя стає передбачуваним із середини. Ти знаєш, що можеш на себе покластися. І це формує внутрішню стабільність, яку не можуть похитнути ні критика, ні хаос, ні зовнішні обставини. Дисципліна – це твоя особиста конституція, чіткі правила, за якими ти будеш жити, навіть коли світ хитатиме. Як зробити дисципліну автопілотом? Коли ти дієш регулярно, навіть маленькими кроками, у мозку створюються нові зв'язки. З часом дія перестає бути зусиллям, вона стає нормою. І ось тоді включається справжня сила. Ти більше не витрачаєш енергію на боротьбу із собою. Ти просто робиш. Це і є стоїцизм у дії. Не пафос, не філософія, не книжкова мудрість, а проста, чітка щоденна дисципліна, яка формує характер, стрижень, стабільність. Той, хто володіє самодисципліною, має найрідкіснішу перевагу у світі – здатність рухатися вперед там, де інші зупиняються. Урок 5. Емоційна стійкість. Коли ти відчуваєш все, але не ламаєшся. Емоційна стійкість – це не про те, щоб нічого не відчувати. І точно не про те, щоб ставати холодним каменем, який не реагує на світ. Справжня стійкість – це коли ти відчуваєш усе, але не дозволяєш жодній емоції керувати твоїми діями. Людина, яка не вміє працювати з емоціями, живе як човен у штормі.
Кожен порив вітру кидає її в інший бік. Будь-яка дрібниця може зламати день, вибити з балансу, спровокувати конфлікт або внутрішню паніку. Стоїк інший. Він не пригнічує свої відчуття і не намагається бути роботизованим. Він робить те, що більшість ніколи не вчиться робити. Він дає своїм емоціям місце, але не дає їм влади. Перший принцип – емоцію не треба зупиняти, її треба побачити. Емоція – це сигнал. Проблема не в ній, а в тому, що більшість реагує, не розуміючи, що саме зараз відбувається всередині. Ключова навичка – назви емоцію вголос або подумки. Я злюся, я переживаю, я відчуваю образу. Мене тригерить ця ситуація. Коли ти називаєш емоцію, вона втрачає панування. Мозок не може одночасно і відчувати, і аналізувати. Як тільки ти бачиш емоцію, вона перестає бути командиром і стає інформацією. Другий принцип – не реагувати відразу. Найбільші помилки люди роблять не тому, що відчули сильну емоцію, а тому, що відповіли на неї в ту ж секунду. Емоційна реакція – завжди погана порадниця. Вона хоче швидкого полегшення, крикнути, написати образливе повідомлення, закрити двері, втекти, посваритися, піддатися страху. Стоїк знає, будь-яка емоція живе недовго. Дай їй трохи часу, і вона втратить інтенсивність. Тому перше правило стійкості – не роби нічого, поки хвиля не впаде. Почекати кілька хвилин – це не слабкість, це стратегія. Третій принцип – знайди джерело. Емоція – це симптом. Її причина майже завжди глибша. Страх втрати контролю, страх виглядати слабким, страх бути відкинутим, очікування, які ніхто не міг виконати. Коли стоїк відчуває емоцію, він не бореться з нею. Він шукає корінь. Що саме мене зачепило? Чому це викликало таку реакцію? Відповідь на це запитання перетворює емоцію з ворога на вчителя. Четвертий принцип – повернути контроль через дію. Емоції посилюються, коли ти нічого не робиш. Пасивність – це паливо для тривоги, гніву та безсилля. Стійкість – це не лише про внутрішнє відчуття, це про дію. Зроби одну просту дію, яка повертає тобі контроль. Говорити спокійніше, змінити позу, вийти на кілька хвилин, записати думку, зробити маленьке практичне рішення. Коли ти рухаєшся, емоція не може тебе паралізувати. П'ятий принцип – стався до себе, як до друга. Більшість поводиться з собою жорсткіше, ніж з будь-ким іншим. Образи, самобичування, внутрішні претензії – усе це підриває стійкість. Стоїк не займається саморуйнуванням. Він говорив би з другом спокійно, доброзичливо і підтримуючи. Тому він навчається говорити так само із собою. Емоційна стійкість будується не на насиллі над собою, а на внутрішньому партнерстві. Найголовніше. Емоційна стійкість – це не відсутність емоцій. Це внутрішня постава, яка дозволяє залишатися собою, коли всередині буря. Це коли ти не даєш хвилі вирішувати, куди плисти. Це коли ти бачиш все, відчуваєш все, але вибір за тобою. Стоїк не стає холодним. Він просто більше не дозволяє емоціям визначати його шлях. Відчувати – нормально. Підкорятися – ні. Урок 6. Сила зміни фокуса перед обличчям страху і невизначеності. Страх і невизначеність супроводжують кожного. Ніхто не живе без сумнівів, без ризиків і без моментів, коли здається, що земля під ногами стає менш твердою. Різниця лише в тому, як люди реагують на ці стани. Одні застигають, ніби їх паралізували, інші рухаються вперед, навіть коли серце стискається від напруги. Стоїк не намагається знищити страх. Він робить інше – переключає на ньому фокус. Не тікає від нього, не намагається заглушити, не робить вигляд, що його немає. Він спрямовує увагу туди, де страх не має влади. Перший принцип – страх живе в уяві, а не в реальності. Страх завжди прив'язаний до майбутнього.
що якщо щось піде не так, що якщо я не впораюся, що якщо мене засудять, що якщо станеться найгірше, але майбутнє – лише проекція. Поки ти не вчинив дії, страх існує тільки в твоїй голові. Це реакція на можливість, а не на факт. Стоїк робить дуже просте – переводить страх у теперішній момент. Запитує себе, що реально відбувається саме зараз. Майже завжди нічого, окрім напруги в тілі та думок. Коли страх виходить з фантазій і повертається в реальність, він слабшає. Другий принцип – дія зменшує страх швидше, ніж думки. Будь-яка спроба переконати себе не боятися тільки посилить тривогу. Мозок не реагує на слова, він реагує на рух. Тому стоїк не застрягає в аналізі. Він робить маленький крок, який ламає інерцію страху. Це може бути просте рішення, короткий дзвінок, один лист, одна дія. Неважливо яка, важливо, що вона виводить тебе з голови в реальність. Дія показує мозку – я живий, я рухаюсь, я не в пастці. І страх починає танути. Третій принцип – фокус не на небезпеці, а на навичці. Страх завжди питає – що зі мною буде? Стоїк ставить інше запитання – яку навичку я можу розвинути в цій ситуації? Страх публічного виступу – це не про страх. Це про навичку говорити. Страх відповідальності – це про навичку приймати рішення. Страх змін – про навичку адаптації. Коли ти фокусуєшся на навичці, страх перестає бути ворогом. Він стає тренажером. Четвертий принцип – тіло впливає на розум. Більшість недооцінює фізіологію. Та часто страх – це просто перенапруження нервової системи. Дихання поверхневе, плечі підняті, тіло стислося. Стоїк починає з тіла, глибший вдих, повільніший видих, розпрямлена спина, повільніший темп рухів. Як тільки тіло розслабляється, свідомість перестає сприймати ситуацію як загрозу. Думки стають ясніші. Страх стає контрольованим. П'ятий принцип – визнати страх і рухатись попри нього. Справжня хоробрість – не відсутність страху. Справжня хоробрість – це рух попри страх. Не ігнорування, не втеча, не самонавіювання. Стоїк каже собі – так, мені страшно, але це не зупинить мене. Так народжується стійкість, так формується характер. Так ти перетворюєш страх на союзника. Страх перестає бути перешкодою, коли ти перестаєш від нього тікати. Страх – це нормально. Він не робить тебе слабким. Він робить тебе живим. Але він не має керувати твоїми діями. Ти керуєш тим, на чому тримається твій фокус. Якщо фокус на загрозі, страх росте. Якщо фокус на дії, страх слабшає. Якщо фокус на навичці, страх перетворюється на зростання. Стоїк не живе без страху. Він просто не дає йому визначати його межі. Там, де інші бачать небезпеку, ти бачиш можливість розширити себе. Урок 7 – вдячність як інструмент внутрішньої стабільності, а не красиве слово. Більшість людей сприймає вдячність як щось абстрактне, емоційне або приємне, коли є час. Насправді вдячність – це потужна практична техніка, яка різко знижує рівень стресу, нормалізує мислення і повертає контроль у моменти, коли все йде не за планом. Стоїки не розглядали вдячність як почуття. Вони бачили в ній дисципліну розуму. Дисципліну, яка нагадує – подивись на те, що працює, а не тільки на те, що ламається. Коли людина фокусується виключно на проблемах, її мозок переходить у режим виживання. А в режимі виживання ти не можеш ні мислити масштабно, ні приймати мудрі рішення, ні бачити можливості. Ти просто реагуєш. Вдячність – це спосіб повернути мозок у режим ясності. Перший принцип – вдячність змінює точку огляду, а не обставини. Ситуація може залишатися важкою. Люди можуть критикувати, плани можуть руйнуватися, але коли ти свідомо переключаєшся на те, що вже маєш, напруга падає, думки вирівнюються, і ти перестаєш бачити життя як суцільний тиск. Вдячність
не робить проблеми меншими, вона робить тебе сильнішим. Другий принцип – вдячність потрібно тренувати як м'яз. Стоїки практикували її щодня. Не тому, що вони були правильні, а тому, що розум автоматично схильний шукати небезпеку. Так працює біологія. Щоб змінити цю схему, потрібна регулярність. Не сила волі, регулярність. Короткі думки на кшталт «У моєму житті є хоч щось, за що я можу бути вдячний прямо зараз» перезапускають нервову систему. І поступово мозок починає бачити не лише негатив, а реальну картину. Третій принцип – вдячність забирає силу у тривоги. Тривога живе у фантазіях про майбутнє. Вдячність повертає у теперішнє. Коли ти звертаєш увагу на те, що вже працює, мозок перестає перебільшувати загрози. Він перестає будувати катастрофічні сценарії. Ти починаєш дихати спокійніше, мислити тверезіше, говорити чіткіше. Це не магія. Це нейрофізіологія. Увага визначає стан. Четвертий принцип. Вдячність дисциплінує очікування. Ми страждаємо не від реальності, а від того, як сильно вона відрізняється від наших очікувань. Стоїк зменшує розрив між бажаним і наявним. Він не занижує планку. Він вчиться бачити те, що вже є, як ресурс, а не як дефіцит. Це дає внутрішню стабільність, якої більшість людей не має. П'ятий принцип – вдячність робить тебе менш вразливим до чужої думки. Коли людина живе з відчуттям дефіциту, вона стає залежною від схвалення, похвали, уваги, зовнішніх стимулів. Коли людина живе з відчуттям внутрішньої повноти, вона стає важко керованою для чужої критики, маніпуляцій чи емоційного тиску. Вдячність наповнює. І наповнена людина не шукає підтвердження своєї цінності на стороні. Шостий принцип – вдячність підсилює дисципліну. Це контрінтуїтивно, але правда проста. Людина, яка бачить прогрес, хоч маленький, має більше сили рухатися вперед. Вдячність фіксує увагу на тому, що вже працює. І це створює внутрішню мотивацію продовжувати. Коли ти кажеш собі «я зробив крок», «я став трішки сильнішим», «я виріс». Це не самозаспокоєння. Це фіксація того, що твій шлях має сенс. Вдячність – не м'якість, не емоційність, не духовність. Це стратегія виживання і зростання, яку використовували найстійкіші люди в історії. Вона повертає розум у реальність. Вона знижує тривогу. Вона створює внутрішній простір для ясності. І вона формує стабільність, якої не можуть похитнути ні люди, ні обставини. Стоїк практикує вдячність не для того, щоб бути добрим, а щоб бути міцним. Бо людина, яка бачить цінність у тому, що має, завжди виграє у того, хто бачить тільки відсутність. Урок 8. Особиста якість як твоя головна стратегія в житті, а не красива ідея. Особиста якість – це не про те, щоб бути кращим за когось. І не про зовнішню успішність, статус, гроші чи визнання. Особиста якість – це коли ти кожного дня стаєш точнішим, чеснішим, сильнішим і дисциплінованішим у власних діях. Це коли твої внутрішні стандарти вищі за будь-які зовнішні оцінки. Стоїк не женеться за образами, не порівнює себе з іншими і не витрачає енергію на те, що не має відношення до його розвитку. Він працює над собою як ремісник над виробом, тихо, уважно, послідовно, не для показу, а для стійкості. Перший принцип – не намагайся бути хорошим, будь чесним. Бути хорошим – це про зовнішнє. Бути чесним – про внутрішнє. Коли ти чесний із собою, ти бачиш власні слабкості без виправдань. Бачиш власні переваги без зарозумілості. Ти не граєш ролей і не намагаєшся виглядати інакше, ніж є. Стоїчна чесність – це жорстке дзеркало. Що я зробив сьогодні? Що робить мене сильнішим, а що слабшим? Без прикрас, без самообману, без романтики. Другий принцип – особиста якість будується на звичках, а не на емоціях.
Люди часто думають, що якість характеру з'являється під час великих випробувань. Насправді вона формується в дрібницях. Як ти поводишся, коли ніхто не бачить? Як ти реагуєш, коли втомлений? Які рішення приймаєш у дрібних ситуаціях, де ніхто не оцінить? Наскільки стабільно ти дотримуєшся власних правил? Характер – це не те, що ти робиш у великий день. Це те, що ти робиш щодня. Третій принцип – перестань дивитися на чужу траєкторію. Чужі успіхи, чужі поразки, чужі можливості – це їхній шлях, а не твій. Порівняння вбиває ясність. Порівняння руйнує концентрацію. Порівняння робить твою енергію розпорошеною. Стоїк не витрачає ресурси на життя інших. Він інвестує усе у власний розвиток. Коли ти перестаєш змагатися з людьми, ти починаєш змагатися з власною вчорашньою версією. І саме це створює зростання. Четвертий принцип. Особиста якість вимагає дисципліни, а не натхнення. Натхнення приходить і йде. Дисципліна залишається. Тому стоїк не чекає правильного настрою, ідеального моменту чи сигналу згори. Він працює над собою за будь-якого стану, бо знає, істинна сила у послідовності. Сильний не той, хто інколи робить багато. Сильний той, хто регулярно робить потрібне. П'ятий принцип. Внутрішня якість робить тебе стійким до хаосу світу. Світ завжди буде нестабільним. Люди будуть змінюватися, плани будуть ламатися, обставини будуть хитати. Єдине, що ти можеш контролювати – те, хто ти всередині. Коли твої стандарти високі, твої дії вирівняні, а самодисципліна стабільна, жодна критика, жоден тиск, жодна невдача не зламає тебе так, як вона ламає людей без внутрішнього стрижня. Особиста якість – це броня, яку ніхто не може відібрати. Шостий принцип. Кожен день ти або ростеш, або деградуєш. Стоїцизм не визнає стабільності. Стабільність – це ілюзія. Ти або рухаєшся вгору, або скочуєшся вниз. Якщо ти не вдосконалюєш свою якість, світ буде тиснути на тебе сильніше. Якщо вдосконалюєш, він починає працювати на тебе. Особиста якість – це валюта, яка не знецінюється. Це навичка, яка робить тебе конкурентним у всіх сферах життя. Це інвестиція, яка приносить дивіденди завжди. Найголовніше – особиста якість – це твій мінімум, нижче якого ти не падаєш. Це твоя невидима рамка, яка визначає, як ти реагуєш, мислиш, працюєш і живеш. Це твоя тиха сила, яку ніхто не може забрати. Стоїк не кричить про свою якість. Він не підкреслює її. Він просто живе так, що це видно без слів. Твоя найкраща стратегія – працювати над собою так, щоб твоя присутність уже була аргументом. Урок 9. Свобода від чужої думки як фундамент внутрішньої незалежності. Свобода від чужої думки – це не про байдужість. І не про те, щоб ніколи нікого не слухати. Це про внутрішню незалежність, коли твою цінність не визначають реакції людей. Коли ти не живеш за чужими очікуваннями. Коли твої рішення не коливаються від того, хто що подумає або скаже. Більшість людей живе під мікроскопом. Вони постійно уявляють, як їх оцінюють, аналізують, обговорюють. І саме ця уява стає в'язницею. Бо реальність простіша, люди занадто зайняті собою, щоб думати про тебе так багато. Стоїк будує свою свободу інакше. Він приймає один очевидний, але рідко усвідомлений факт. Думки інших – не його зона контролю. Перший принцип – не кожна думка про тебе має до тебе стосунок. Людина оцінює інших через власні травми, страхи, комплекси, досвід, рівень розвитку. Тобто частіше вона бачить не тебе, а свою внутрішню картину світу. Хтось назве тебе різким, бо боїться прямоти. Хтось назве тебе холодним, бо ти не даєш емоційних реакцій. Хтось назве тебе самовпевненим, бо сам відчуває себе слабким. Їхнє ставлення – це їхня історія, не твоя. Коли ти це розумієш, чужі слова перестають бути ударом.
Другий принцип – твоя оцінка важливіша за чужу. Стоїк ставить на перше місце те, що він думає про себе. Його внутрішня оцінка базується не на емоціях, а на фактах. Які рішення я приймаю, які принципи виконую, наскільки мої дії чесні, наскільки мої вчинки узгоджені з моїми цінностями. Це і є внутрішній стандарт. І коли він сильний, зовнішні оцінки втрачають силу. Ти перестаєш реагувати на критику захисно, бо знаєш свою правду. І перестаєш ловитися на похвалу, бо твій фундамент не у схваленні. Третій принцип – незалежність починається з меж. Людина, яка не вміє ставити межі, завжди буде жити очікуваннями інших. Стоїк знає, якщо ти не визначиш, що для тебе прийнятно, а що ні, світ визначить це за тебе. Межі – це не грубість, це ясність. Ти маєш право не відповідати одразу, не погоджуватися на незручне, не пояснювати кожен свій крок, не дозволяти втручатися у свої рішення. Коли межі чіткі, чужа думка вже не маніпулює тобою. Четвертий принцип. Страх осуду завжди більший за сам осуд. Уява малює найгірші сценарії. Що тебе засміють, що відвернуться, що не зрозуміють. У реальності люди переважно зайняті власними переживаннями. І якщо хтось щось сказав, це триває хвилину, а не вічність. Стоїк не будує драму там, де її немає. Він спирається не на фантазії, а на факти. П'ятий принцип – твої цілі важливіші за враження. Людина, яка живе для схвалення, має одну проблему. Вона ніколи не рухається за своїм шляхом. Або живе для того, щоб виглядати правильно, або для того, щоб уникати критики, або для того, щоб подобатися. Стоїк живе для того, щоб ставати тим, ким він хоче бути. І цей вектор сильніший за будь-яку думку ззовні. Коли ціль ясна, чужа критика не лякає, вона просто шум. Шостий принцип – свобода від думки інших робить тебе стійким. Коли ти перестаєш залежати від оцінок, ти стаєш важкоранimим. Тебе неможливо зламати словами, неможливо маніпулювати схваленням, неможливо керувати через емоційний тиск. Ти стаєш автономним. І саме це створює глибокий внутрішній спокій. Свобода від чужої думки – це не про зухвалість. Це про відповідальність за власне життя. Ти живеш не для того, щоб інші поставили оцінку. Ти живеш, щоб реалізувати свій потенціал, щоб бути чесним з собою, щоб жити по-своєму, а не як скажуть. Стоїк не зневажає думки інших, він просто не дозволяє їм визначати його траєкторію. Це справжня свобода, і вона варта того, щоб її тренувати щодня. Урок 10. Прийняття змін як стратегія сили, а не капітуляція. Зміни лякають більшість людей не тому, що вони складні, а тому, що вони руйнують ілюзію контролю. Людина хоче, щоб усе було передбачувано. Стабільна робота, передбачувані люди, знайомі декорації, ясні плани. Але життя працює за іншими правилами. Воно постійно рухається. Стоїк не бореться зі змінами. Він робить те, що більшості навіть не спадає на думку. Він приймає зміни як природний стан світу і діє, виходячи з реальності, а не зі своїх очікувань. Перший принцип – зміни неможливо зупинити, тому їх потрібно очолити. Змінитися може все. Стосунки, робота, здоров'я, можливості, оточення, правила гри. Єдине, що залишається стабільним – твоє вміння адаптуватися. Стоїк не чіпляється за те, що йде, бо чіпляння створює біль. Замість цього він питає себе, що зараз насправді відбувається і як я можу використати це на свою користь. Коли ти зустрічаєш зміни обличчям, а не спиною, вони перестають бути загрозою. Другий принцип – прийняття не означає пасивність. Багато хто плутає прийняття з капітуляцією. Насправді це різні речі. Капітуляція – це відмова діяти. Прийняття – це ясність, з якої починається дія. Стоїк приймає факт, але не здається внаслідок нього. Він говорить: «Так, сталося так. Але ось що я робитиму далі».
Це дає неймовірну силу. Замість боротьби з реальністю ти починаєш працювати з нею. Третій принцип. Зміни загартовують більше, ніж стабільність. Стабільність приємна, але вона не тренує характер. Тебе не робить сильним те, що комфортне. Тебе робить сильним те, що змушує переглядати себе, свої навички, свої підходи. Коли змінюється ситуація, змінюється і вимога до твоєї особистості, і кожна нова вимога – це шанс вирости. Стоїк не питає, чому це зі мною трапилось? Він питає, що ця зміна вимагає від мене стати. Це перевертає всю динаміку. Четвертий принцип. Опір змінам створює біль. Біль найчастіше не від самої зміни, а від опору їй. Ми чіпляємося за звичне, бо воно знайоме, а знайоме здається безпечним. Але справжня безпека у вмінні рухатися, коли світ рухається. Стоїк відпускає очікування, які більше не відповідають реальності. Він не тримається за минулі історії, роль, статус, людей або обставини, які вже завершили свою функцію в його житті. Відпускання – це не про втрату, це про місце для нового. П'ятий принцип – зміна відкриває двері, яких не видно зі старої точки. Коли все стабільно, ти бачиш обмежену кількість шляхів. Коли все змінюється, перед тобою з'являються нові варіанти, нові люди, нові рішення, нові горизонти, нові можливості. Зміна не лише забирає, вона й дає. А те, що дає, часто цінніше за те, що забрала. Стоїк тренує у собі здатність бачити потенціал там, де інші бачать тільки втрату. Шостий принцип – той, хто приймає зміни, стає важколамким. Гнеться те, що не вміє адаптуватися, ламається те, що боїться руху. А той, хто приймає зміни як норму життя, стає настільки гнучким, що зовнішні удари не руйнують його, а лише коригують траєкторію. Це і є справжня сила стоїка – не жити в ілюзії контролю, а вміти керувати собою в будь-якому новому стані реальності. Зміни не питають дозволу. Вони не чекатимуть зручного моменту. Вони не вибачатимуться, коли приходять у твоє життя. Але ти завжди можеш обрати свою реакцію. Ти можеш або триматися за старе, або використати момент, щоб стати сильнішим, мудрішим, глибшим. Стоїк не боїться нового. Він боїться одного – залишитися тим самим, коли життя показує, що час рости. Тому зміни не вороги. Вони – запрошення. Урок 11. Співчуття та емпатія як ознака сили, а не слабкості. Багато людей плутають співчуття зі слабкістю. Їм здається, що співчувати означає бути м'яким, наївним, дозволяти іншим сідати на голову. Але стоїцизм бачить усе інакше. Співчуття та емпатія – це ознаки внутрішньої сили, бо слабкий не здатен співчувати. Лише сильна, стійка і врівноважена людина може залишатися людяною перед чужим болем, агресією чи хаосом. Стоїк розуміє, ми всі блукаємо в одному й тому самому лабіринті. У кожного своя боротьба, свої втрати, свої рани, свої страхи. І коли хтось поводиться різко, грубо чи несправедливо, це не завжди про тебе. Часто це про його власний хаос. Емпатія не виправдовує поведінку інших. Вона просто дає тобі правильну оптику, завдяки якій ти не перетворюєшся на дзеркальну копію чужого негативу. Перший принцип – люди діють зі свого болю, а не зі зла. Коли хтось кричить, звинувачує, провокує або поводиться токсично, перша реакція – відповісти так само. Але стоїк бачить глибше. Люди рідко діють зі справжньої злості. Набагато частіше вони діють зі страху, образи, травми, відчуття слабкості або внутрішнього хаосу. Кожен раз, коли тобі хочеться відповісти жорсткістю, запитай себе, що стоїть за його поведінкою. Це знання не робить тебе м'якшим, воно робить тебе розумнішим. Ти перестаєш брати чужі емоції особисто. Другий принцип – співчуття дає ясність, а не слабкість.
Злість затьмарює. Співчуття прояснює. Коли ти реагуєш емоцією, ти втрачаєш контроль. Коли реагуєш із розумінням, ти зберігаєш владу над ситуацією. Стоїк знає, той, хто керує своїм станом, керує подією. І емпатія допомагає тримати цей стан стабільним. Третій принцип. Емпатія не означає дозволяти іншим шкодити тобі. Найбільша помилка – плутати емпатію з відсутністю меж. Емпатія каже «Я розумію, звідки це йде». Межі кажуть «Але я не дозволю тобі поводитися так зі мною». Стоїк поєднує ці дві якості – розуміння плюс чіткі межі. Це формула, яка робить тебе недоторканим психологічно. Четвертий принцип. Добра людина не слабка, вона небезпечна в правильний спосіб. Справжня доброта приходить не від слабкості, а від сили. Слабкий боїться конфлікту, тому добрий, щоб не зачепили. Сильний не боїться конфлікту, тому може бути добрим без страху. Стоїк не добрий через необхідність, він добрий через усвідомленість. Він вибирає співчуття не тому, що не може відповісти жорстко, а тому, що жорсткість рідко приносить результат. П'ятий принцип. Емпатія зменшує внутрішню агресію. Коли ти розумієш мотиви інших, твоя власна агресія спадає. Емпатія – це як вимкнути зайве напруження в тілі. Ти не зберігаєш у собі гнів, не носиш тяжкі думки, не відтворюєш у голові сварки, конфлікти, образи. Співчуття – це не подарунок людям. Це подарунок собі. Воно знімає внутрішній тиск і повертає спокій. Шостий принцип. Співчуття робить тебе стратегічним. Людина, яка розуміє мотиви інших, може передбачити їхню реакцію, вибрати правильну відповідь, уникнути непотрібних конфліктів і навіть вплинути на поведінку співрозмовника. Емпатія – це інтелект, спрямований у вигідний бік. Це навичка, яку використовують лідери, переговорники, мудрі наставники і всі, хто працює з людьми на високому рівні. Це не про бути хорошим, це про бути ефективним. Найголовніше – співчуття не робить тебе м'яким, воно робить тебе стійким. Емпатія не робить тебе вразливим, вона робить тебе мудрим. Стоїк розуміє, чим менше я відображаю чужий хаос, тим більше я керую собою, і саме це найбільша сила. Співчуття дає тобі спокій, емпатія дає ясність, межі дають свободу. І разом вони формують характер, який ніхто не може зламати. Ні люди, ні обставини. Урок 12. Рефлексія як інструмент самоконтролю і зростання. Рефлексія – це не м'яке слово з психологічних книжок і не попрацюй над собою у стилі мотиваційних постів. Справжня рефлексія – це найсильніший інструмент самоконтролю, який може мати людина. Це коли ти не живеш на автопілоті, а свідомо керуєш своїми діями, рішеннями і характером. Більшість людей не рефлексує. Вони або занадто бояться побачити правду про себе, або плутають рефлексію з самокритикою, яка руйнує, а не розвиває. Стоїк дивиться на себе чесно, але без ненависті. Прямо, але без самознищення. Тверезо, але не жорстоко. Рефлексія – це майстерність бачити себе збоку не щоб покарати, а щоб скоригувати шлях. Перший принцип – рефлексія має бути чесною, але не жорстокою. Самокритика вбиває бажання рухатися. Самообман вбиває можливість зростати. Стоїк шукає середину. Він не прикрашає правду, але й не перетворює правду на зброю проти себе. Чесна рефлексія звучить так. Ось що я зробив правильно. Ось що я зробив неправильно. Ось що потрібно змінити. Без драми, без прокльонів, без емоційного перегріву. Другий принцип – рефлексія без записів слабка, мислення хаотичне. Думки повторюються, змішуються, губляться. Тому стоїки часто записували свої думки. Запис – це фіксація. Це спосіб вивести хаос на папір і побачити картину ясно. Коли ти пишеш, ти структуруєш свої дії, свої помилки, свої успіхи, свої повторювані реакції.
Записи показують закономірності, які ти не побачиш у голові. Третій принцип – регулярність важливіша за глибину. Рефлексія працює тоді, коли вона регулярна, не раз на місяць. Не коли щось сталося, а щодня коротко, чітко, структуровано. Стоїк оцінює кожен день за 3 напрямами. Що я зробив добре, що я зробив слабко, що я зміню завтра. Це проста формула, але вона підтримує стабільність характеру. Четвертий принцип. Рефлексія знімає емоційний шум. Людина часто накручує себе не через факти, а через інтерпретації фактів. Рефлексія повертає у реальність. Що насправді сталося? Що саме я відчував? Що з цього важливо? Що з цього зайве? Коли факти відокремлені від домислів, більшість драм зникає сама. П'ятий принцип. Рефлексія формує дисципліну. Коли ти щодня дивишся на свої вчинки збоку, ти перестаєш виправдовувати себе. Перестаєш жити в ілюзіях. Перестаєш переносити відповідальність. Рефлексія робить тебе чесним перед собою, а чесність автоматично веде до дії. Тому люди, які рефлексують, швидше змінюють життя, бо вони бачать, де саме вони стоять. Шостий принцип – рефлексія – це контроль над собою, а не самосуд. Самосуд руйнує. Він забирає енергію, віру в себе і здатність рухатися. Рефлексія будує. Вона показує, що можна покращити, і дає внутрішній поштовх діяти. Рефлексія каже «я можу стати кращим», і ось як. Самосуд каже «я поганий», і це кінець. Стоїк ніколи не змішує ці поняття. Рефлексія – це твоє внутрішнє кермо. Якщо ти не аналізуєш свої дні, то дні керують тобою. Якщо ти не ставиш собі запитання, то життя ставить їх за тебе. І не завжди у найм'якшій формі. Стоїк живе з позиції «я контролюю свою траєкторію». А керувати нею можна тільки тоді, коли чесно дивишся на шлях, яким ідеш. Рефлексія робить тебе розумнішим, спокійнішим, сильнішим, точнішим, мудрішим і, головне, свідомішим у власних діях. Той, хто рефлексує, завжди перемагає того, хто виправдовується. Це і є стоїцизм у дії. Не просто жити, а щодня ставати майстром власного життя. Стоїцизм – це не слова. Це вибір, який ти робиш щодня. Вибір діяти усвідомлено, тримати себе в руках, рости, навіть коли важко. Тепер у тебе є інструменти, які працюють завжди. Дисципліна, стійкість, присутність, ясність, внутрішня свобода. Просто забери хоча б один принцип із цього відео і застосуй його сьогодні. Не завтра. Не колись. Сьогодні. Так починається особисте перетворення. Якщо ти відчуваєш, що цей шлях тобі близький, підпишись, постав вподобайку і напиши в коментарях фразу, яка допоможе алгоритму і покаже, що ти частина нашої спільноти. Я з вами обираю стоїчний шлях. Це короткий сигнал, але він об'єднує людей, які ростуть разом. Продовжимо шлях далі.